Вітаю вас в ефірі Служби телевізійних новин. Комітет Європарламенту з громадянських свобод підтримав надання українцям безвізу. Першим про це повідомив президент України Петро Порошенко у Твіттері. Це важливий крок до остаточного рішення, прокоментував глава держави. Раніше єврокомісар з питань розширення Йоханнес Хан заявив, що безвізовий режим для України Євросоюз може запровадити вже найближчим часом – у жовтні. Військові експерти із США, Канади, Данії разом зі своїми українськими колегами проінспектували 8 областей України. Ця місія відбувається в рамках Віденського договору від 2011 року. В ньому, зокрема, йдеться про участь і моніторинг країн-учасниць ОБСЄ в Україні. Під час візиту іноземні інспектори відвідали підрозділи Збройних сил України, прикордонної служби та Нацгвардії, де ознайомилися із діяльністю цих військових формувань. Метою заходу є моніторинг військово-політичної ситуації у центральному, південному та південно-східному регіонах нашої держави з подальшим інформуванням держав-учасниць ОБСЄ. Хочу зазначити, що такі заходи важливі з політичної точки зору, оскільки наші партнери надають нам політичну підтримку у боротьбі за нашу суверенність та незалежність. В Одесі бійців АТО вчитимуть на менеджерів з продажу. Такі безкоштовні курси з перепідготовки ветеранів АТО відкриються в нашому місті вже в жовтні, обіцяють в Центрі допомоги учасникам АТО Одеської області. Курси мають розпочатися 17 жовтня. Відвідувати їх можна буде як в денний, так і в вечірній час, 5 разів на тиждень. Навчання триватиме 2,5 місяця, а по його завершенню всі учасники отримають міжнародні сертифікати. Проект реалізовується в рамках адаптації військовослужбовців до умов цивільного життя. Голова Служби безпеки України Василь Грицак закликав церкви допомогти державі у процесі звільнення заручників, які незаконно утримуються на території окремих районів Донецької і Луганської областей. Про це він сказав під час зустрічі з членами Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Подробиці дивіться далі. Очільник СБУ нагадав, що сьогодні службою встановлено 111 українців, які незаконно утримуються на тимчасово контрольованих територіях Донецької та Луганської областей. Ще 499, за офіційними даними, вважаються зниклими безвісти. Доля кожного з тих 111 чоловік у нас є на папері. Від моменту потрапляння в полон до родинної якоїсь плями чи шрама, який залишився на тілі з дитинства, розумієте? 57 з них ми знаємо, де їх тримають. На думку Грицака, допомогти встановити місце знаходження тих заручників, які сьогодні вважаються зниклими безвісти, може церква через своїх священнослужителів, а також посприяти процесу їхнього звільнення. Для цього треба виступити єдиним фронтом. Погана церква, добра церква, дружня церква, недружня церква. Ми маємо зараз об'єднатися задля того, щоб мати спільне майбутнє. Якщо ми звільнимо, не кажу 111, якщо ми одного звільнимо, спільними зусиллями. Це теж буде велика справа. Церковники Василя Грицака підтримали. Все, що ви сказали, ми підтримуємо. Підтримуємо, тому що наші думки співпадають з вашими. Наостанок зустрічі очільник СБУ передав членам ради брошуру зі спогадами 124 заручників про тортури, які вони зазнали під час перебування в катівнях окремих районів Донецької і Луганської областей. На зустрічі Василь Грицак також підтримав ініціативу Ради церков на законодавчому рівні запровадити інститут військових капеланів та пообіцяв повне сприяння служби в реалізації цього питання. Учасники зустрічі також обговорили питання об'єднання України та вирішили організувати наступне засідання Ради церков в районі проведення антитерористичної операції. В Одесі вщент згоріла маршрутка. На щастя, постраждалих в цій надзвичайній ситуації немає. За словами очевидців, люди вчасно залишили мікроавтобус. А рятувальники, які з часом приїхали на виклик, оперативно погасили полум'я. Подробиці в сюжеті. Загоряння маршрутці сталося близько пів на восьмої ранку, коли мікроавтобус, номер маршруту якого 220, перетинав вулицю Єврейську. Водій вчасно зупинив транспорт, люди оперативно залишили маршрутку. А тим часом полум'я розповсюдилося по всьому транспорту. О, жарко. Там пламя вже по кабіні хороше пішло.
перекинулась на салон, лобовое стекло, говорят, что выпало сразу. Через кілька хвилин на місце інциденту прибули рятувальники. У гасінні пожежі були задіяні дві пожежні машини. Пострадавших і погибших нету. На місці працюють експерти, які виясняють причини пожежі. Причиною загоряння маршрутки могло стати коротке замикання. Саме таку версію зараз відпрацьовують в поліції. Предварительне возгорання відбувало із-за короткого замикання. Ніхто не пострадав. Зараз назначений ряд експертиз, ведеться слідство. Нагадаємо, кілька днів тому в Одесі під час руху перевернулася маршрутка із пасажирами. Тоді травму різних ступенів отримали 10 людей. Сергій Козачинський, «Факти». Купили щось коштовне? На державну допомогу можете не розраховувати. Кабмін змінив правила надання субсидій. Відтепер українців позбавлятимуть їх за коштовні покупки та дорогий відпочинок. Як зазначається, це потрібно для того, щоб скоротити кількість отримувачів субсидій, адже через зростання тарифів їх стане в півтора рази більше. За підрахунками експертів, в Україні проживає 14 мільйонів родин. Більша половина з них буде вимагати від держави субсидії, але отримають їх завдяки нововведенням не всі. Нині обмеженням для отримання субсидії є здійснення одноразової покупки на 50 тисяч гривень і більше техніка, турпоїздка протягом 12 місяців до звернення. Водночас обмеження не поширюється на оплату навчання, медичних та житлово-комунальних послуг. В інших випадках, якщо родина здійснила дорогу покупку від 50 тисяч гривень, рішення про надання субсидій прийматиме спеціальна комісія, яка прийде додому і перевірить матеріально-побутові умови. Як пояснюють адвокати, якщо інспектор не потрапить і не здійснить перевірку, то в нього потім виникнуть проблеми або з призначенням субсидій, або з подовженням терміну дії такої субсидії. Якщо у квартирі пенсіонерів інспектори знайдуть нові меблі або техніку, у субсидії можуть відмовити. Уникнути цього можна, якщо у квитанціях про сплату та чеках про покупку вказувати ім'я платника, наприклад, дітей, благодійних організацій, і надавати такі документи заздалегідь. І впродовж теми у Міністерстві соціальної політики роз'яснили популярне сьогодні питання, чи має право на субсидію орендар, який сплачує комунальні платежі. За інформацією Мінсоцполітики України, особа, яка орендує помешкання, тобто там не зареєстрована, і сплачує рахунки за тепло, газ, світло і воду, має право скористатися субсидією на підставі договору оренди житла. Рішенням уряду не визначено жорстких вимог до такого документа. Договір не потрібно завіряти нотаріально. Достатньо лише двох підписів – власника житла і орендаря. Законопроектом про державний бюджет на 2017 рік запропоновано мінімальну зарплату, яка в місячному розмірі складатиме із 1 січня 1600 гривень. Уже в травні вона буде збільшена на 84 гривні, а з 1 грудня 2017 року мінімальна зарплата складатиме 1762 гривні. Якщо зарплату нараховують у погодинному розмірі, то 1 січня одна година праці оцінюється у 9,67 гривень, з травня – 10,18 гривень, а у грудні – 10,65 гривні. Щодо розміру прожиткового мінімуму, а також виплат соціальним і демографічним групам населення, детальну інформацію можете знайти на нашому сайті. Упродовж літа Одесу моніторила одна з місцевих громадських організацій щодо доступності міста для людей з особливими потребами. За результатами цього спостереження, місто обладнане допоміжними засобами на 30%. Одесити мають з цього приводу дещо іншу думку. Я думаю, що 5-10%, не більше. Ні транспорт спеціально не оборудований, ні спеціальних пандусів. І я вважаю, що Одеса все-таки курортний город, історичний центр такий великолепний. І дуже багато люди, можливо, хотіли б просто приїхати посмотреть Одесу. Да? А є багато людей-інвалідів, які вже живуть в Одесі. К сожалению, люди не можуть ні переміщатися свободно, да, ні посмотреть то, що вони б хотіли, тому над цим потрібно працювати. Ні, нічого, ні пандусів, ні на общественним транспортом не може чоловік пользоваться. Він просто ограничений, він має сидіти вдома. Що для них щось продумано? По крайней мере, сучасні райони потрібно робити так, щоб були всі не ограничені.
Організації захисту прав людини неодноразово зверталися до міської ради з проханням винести питання благоустрою міста на сесію. Проте поки що справа з мертвої точки не зрушила. Головна проблема в тому, що в Одеському міському совєті практично повністю не публікуються проекти рішення цього совєту. Тобто ми відслежували ситуацію в течение 8 місяців, і от у нас є статистичні дані про те, що повністю в повному об'ємі вовремя публікуються тільки 12% прийнятих рішень. Таким чином одесити не можуть дізнатися, скільки витрачається грошей на ту чи іншу конструкцію. В усьому ж цивілізованому світі люди можуть завчасно ознайомитись з проектами, що виносяться на сесію. Дуже часто отримуєш просто відписку, тобто тебе вроді би на запрос відповіли, але по суті просто налили води, або продублювали законодательство, або відслали якомусь, допустимо, к сайту, чого не мають права робити по закону, оскільки по закону, навіть якщо інформація опублікована на сайті, все одно її повинні предоставити по запросу. До того ж, інформація щодо земельних ділянок оприлюднюється лише частково. При внесенні змін публікується лише назва рішення та замовчується сама суть. За результатами антикорупційного моніторингу таким чином оприлюднюється більшість проєктів рішень Ради. Валентин Блях, Владислава Гарбар, «Факти». Сам оглядає, сам призначає лікування і знає про ваше здоров'я все. Це окуліст, хірург, невролог, уролог, гастроентеролог одночасно. Сімейний лікар – поняття в Україні не нове, але ще не дуже популярне. Поки що від минулих терапевтів і педіатрів вимагають високих знань про всі хвороби в усіх медичних сферах. Але умови роботи залишилися незмінними. Для вирішення цього питання прем'єр-міністр запропонував особливу реформу. Сімейний лікар займається профілактикою, діагностикою та лікуванням захворювань дітей і дорослих. Це той же терапевт та педіатр, але з деякими відмінностями. Сімейний лікар має додаткову поглиблену медичну підготовку і вивчає все, що вміють вузькі спеціалісти, та постійно досліджує стан здоров'я членів вашої сім'ї. Це доктор, який буде супроводжувати цю сім'ю від початку до кінця, буде знати її взаємодію між собою, буде знати, з якою патологією батьки, що може бути у дитини генетично, які генетичні розстройства є у предків, які генетичні розстройства можуть бути у потомків, які умови життя сім'ї, які стандарти життя цієї сім'ї, які доходи цієї сім'ї, який менталітет цієї сім'ї. Така перекваліфікація терапевтів педіатрів проходить вже не перший рік. Это очень много лет, и прошлые несколько лет мы проводили учения в режиме телемедицины. То есть мы не оторвали докторов от их рабочих мест. Мы проводили во вторник и в четверг, каждой неделе, для медсестер отдельно, для врачей отдельно. Вот такие беспрерывные курсы, которые длились 3 года. Але далеко не всі лікарі здатні вивчати такий обсяг інформації, працювати вдвічі більше та отримувати за це зарплату простого терапевта. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман 26 вересня виступив за реформу первинного рівня медичної допомоги. Він підкреслив, що на першому етапі буде впроваджуватися особлива система оплати праці. Ця система оплати праці дасть можливість сімейним лікарям вдвічі і більше раз збільшити свою заробітну плату. Спеціалісти вважають, сімейний лікар відіграє в сучасній медицині дуже важливу роль, особливо в селах. Дуже часто в сільськоврачебній амбулаторії на участковій лікарні дуже часто є тільки один доктор або два доктори. І дуже важливо, щоб це був не стоматолог, не терапевт, не педіатр, а іменно сімейний доктор, який зможе подивитися будь-якого члена сім'ї і поставити будь-який діагноз. В Одеській області сьогодні є 40 центрів первинної медико-санітарної допомоги та більше 300 лікарів сімейної медицини. Якщо реформа, запроваджена міністром, спрацює, спеціалістів з високою медичною підготовкою стане ще більше. Євгенія Швіц, Роман Прийомихов, «Факти». Тепер в Одеському обласному онкологічному диспансері з'явиться друга операційна, в якій проводитимуться операції без розтину черевної порожнини. Міжнародний центр ендохірургії Грузії подарував Одеському онкодиспансеру обладнання для проведення лапароскопічних операцій. Спеціальний зонд, на кінці якого камера. Зображення від неї виводиться на монітор через спеціальні пристрої обробки сигналу. Таке обладнання дозволяє проводити операції без великих розрізів. Тоді пацієнт легше переносить хірургічне втручання, скоріше одужує і повертається до звичного життя. Лапароскопічне обладнання передав очільнику Одеського обласного диспансеру Олегу Лук'янчуку Платон Сарція, американський хірург-ендолог грузинського походження. Масштабная установка для лапароскопической хирургии, вы как известный лапароскопический хирург.
Хоч це німецьке обладнання і побувало кілька місяців у використанні, та воно якісне і майже як нове. Вартість нового такого комплекту – десь 50 тисяч євро. Дотепер в обласному онкодиспансері була всього одна подібна стійка. Ми тільки почали розвивати ендоскопічну хірургію. За коротке час ми внедрили лапароскопію, гістероскопію, відеогістероскопію, відеокомпоскопію. Тим не менше, є проблема, оскільки ми вже підготовили спеціалістів по гінекології, по хірургії, по урології. Одна стойка, ми її не могли поділити, тепер, я думаю, буде вже дві. Тобто раніше можна було провести лише одну лапароскопічну операцію на день. Хірурги стояли в очереди, допустим, урологи назначили операційний день собі на вторник, тому що сьогодні стільки було зайнято гінекологами. Да? Нам дозволили снести вторую операційну і пустити два потоки пацієнтів для оказання цієї допомоги. Ще раз кажу, що це сучасна, дуже висококласна стійка, і вона дозволить виконувати великі радикальні об'єми в онкології. Ми не на Дорославах, ми завтра можемо її поставити і почати працювати. Зробити такий подарунок обласному онкодиспансеру Платон Сарція, який займається розвитком ендохірургії чи лапароскопії по всьому світі, вирішив 2 місяці тому, коли вперше відвідав Одесу і наш диспансер. Я вияснив, що вони займаються лапароскопією, і я їм пропонував такий штанець, що у мене є одна стойка. Якщо ми місяць в місяць потім будемо цей процес улучшати, я пропонував їм, що у нас, ну, в моїй організації є можливість, наприклад, брать хирургов на обучение в ту же самую Италию, город такой из Модена, в Париж, например, в Брюсселе, различные определенные школы есть, где они могут обучать абсолютно бесплатно, 6 месяцев, ну там, в отличие, в зависимости от того, как с бытовым условием, если все решится, там, питание и так далее, проживание, основное обучение у них там все бесплатно. Наразі Одеською облдержадміністрацією виділено 30 мільйонів гривень на закупівлю обладнання для онкодиспансеру. Оголошено тендер. Наталя Браславська, Анастасія Доманська, «Факти». В Одеському академічному українському музично-драматичному театрі імені Василя Василька відкрився 92-й театральний сезон. Новий сезон васильківці розпочали виставою «Шинкарка» за п'єсою польського драматурга Стефана Кшивошевського в перекладі Спиридона Черкасенка. Постановка художнього керівника театру, народного артиста України Ігоря Равицького. Головні ролі на відкритті сезону зіграли Ольга Петровська і Яків Кучеревський. Вистава про різновиди кохання, прем'єра якої відбулася 2 роки тому на день народження театру, відкрила новий сезон не випадково. Вона посіла перше місце у номінації «Квітне мова наша рідна» 17-го загальнонаціонального конкурсу «Українська мова – мова єднання», що проводився напередодні 25-річчя незалежності нашої держави. Також під час урочистостей з нагоди відкриття нового сезону керівництво Одеського українського театру поділилося з глядачами планами на сезон. Ми зараз працюємо молодою режисером Іванурівським над п'єсою «Принцеса Турандот». Є таке звісне произведення «Боці». И я, наверное, через какое-то время приступлю к работе над пьесой «Женщин», немножко такого, я ее называю, красивого возраста. Это пьеса Поповой «Маленький мир». Там будут заняты наши женщины, такие как заслуженная артистка Украины Светлана Гужева, заслуженная артистка Украины Ирина Черкасская, заслуженная артистка Украины Галина Кобзарь-Слободюк, Таня Рощенко и Евгений Юхновец. Будем готовиться и, наверное, поставим 12 стульев. Для вас в ефірі працювала команда Служби телевізійних новин. У мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.